Лікувальні властивості свіжого листя та недозрілих зелених плодів волоського горіха, і не тільки, здавна і широко застосовувалися в народній медицині. Ми зупинимось лише на найпоширенішому рецепті ліку з недозрілих плодів, можливість приготування якого цього року закінчується. Але рецепт та спосіб приготування цього народного засобу вартий того, щоб його пам'ятати на майбутнє. З недозрілих горіхів можна приготувати настоянку і лікер, які позитивно впливають на діяльність шлунково-кишкового тракту, тобто застосовують при катарах шлунка і кишок, при проносах. Беремо 30 зелених горіхів. Щоб перевірити, чи плоди ще годяться для приготування настоянки, проколюємо горіх товстою голкою. Якщо голка легко проходить через плід, і коли її вийняти, то з отвору, що утворився в місці проколу, починає капати сік, тоді плоди ще не зрілі, і їх можна використовувати для приготування домашніх ліків. Отож, подрібнюємо плоди на маленькі частинки. Подрібнену масу всипаємо в банку чи банки. Заливаємо літром спирту або горілки. Тепер банки ставимо на підвіконня на 14 днів. А що робити далі, коли дозріє настоянка? І як приготувати лікер? І чи бува не буде запізно в наступному відео? Щастя і головне здоров'я всім, хто дивився! Нехай вам і не знадобляться ці ліки, але застерігаємо. В місцях банок на підвіконні декого може неабияк зацікавити.